Про ці та інші події далі детальніше. Южниці гучно відзначили 39-й день народження. 23 вересня у святкову програму увійшло відкриття одразу двох об'єктів – Грузинського скверу та першої зведеної за історію міста адміністративної будівлі. Її відкривали урочисто за участі іноземних делегацій. А голова угорського міста-побратима Кьорменда Іштван Бебеш вперше підняв над Южним прапор Європейського Союзу. З самого ранку на ганку нової адмінбудівлі людно. Тут зібралися не лише представники місцевої влади, а й гості з міст-побратимів та южнинці. Всі в очікуванні відкриття ратуші. І ось історичний момент. Стрічку першої за 39-річну історію міста адміністративної будівлі перерізано. Враження моє від того, що я там бачила останні дні і зараз, то я хочу сказати, що наші будівельники – великі молодці. Вони знали про сроки, не з їхньої вини були деякі затримки, але все ж вони таки впоралися, і я дуже їм за це вдячна. У наших міст складаються прекрасні відносини. Я бачу, як розвивається Южне. Багато нових будівель, будівництв. Ви не стоїте на одному місці і активно розширюєте свої горизонти. Зараз ви відкриваєте нову книгу, тому що нова мерія – це серйозний крок для муніципалітету. Я вважаю, що і в цьому ми схожі. Ми 5 років тому переїхали зі старого приміщення у сучасне та нове. Люди задоволені. Так само зараз і у вас. Під час відкриття нової мерії підіймали не лише державний стяг. На флагштоці замайорів прапор Южного та вперше Європейського Союзу. Нам дозволено зараз піднімати флаг Європи, тому що ми стали асоційованими членами Європи. І після цього ми маємо право вивішувати флаг Європи. І сьогодні мер Кьорменда – це представник Євросоюзу, він єдиний представник Євросоюзу, йому було дано таке право підняти європейський флаг, флаг Європи. І флаг України, і флаг міста. Ці флагштоки будуть постійно, і флаги будуть постійно. Під час урочистої частини відкриття відбулася і церемонія нагородження. До свята южнинці отримали відзнаки за сумлінну працю, творчий здобуток та вагомий вклад у розвиток міста. Южнинцям нова будівля до вподоби. Тепер чекають, коли вона офіційно зможе прийняти своїх перших відвідувачів. Просторний, що з першого разу, мабуть, я не обійдеш. Так, мені подобалось, мені дуже подобається, що наше руководство буде працювати в такому прекрасному зданні. Планується, що посадовці облаштуються у своїх кабінетах за місяць. Переселення та передача ключів новим мешканцям старої адмінбудівлі заплановане на 1 листопада. До цього часу мерію мають повністю підключити до системи опалення, каналізації, безпеки та зв'язку.